На колінах та зі сльозами на очах у кафедральному соборі Святого Мартина в останню дорогу провели полеглого воїна 35-річного Дмитра Кафлановича. Він служив у військовій частині Державної спеціальної служби транспорту. І батьки, дружина, діти загиблого Дмитра, ви не втратили його. Ми його не втратили, тому що його душа живе. Як ми говоримо часто, що герої не помирають, душа людини не помирає, нікого душа не помирає. Тому сьогодні ми тут, щоб отримати цю утіху від Бога, це усвідомлення, що він живе. Живе вже в іншому вимірі, в іншому стані, в іншому світі. Дмитро Іванович Кафланович був мужнім та хоробрим захисником, гідно захищав територіальну цілісність та суверенітет України. Чоловік народився 25 лютого 1988 року. Загинув військовослужбовець 15 листопада 2023 року під час несення служби. Попрощатися з ним прийшли родина, друзі, колеги та побратими. Але хочу, щоб ми сьогодні всі тут присутні усвідомили, що ми не втратили Дмитра. Так, по-людськи це втрата, але наша віра, християнська віра, вона нам завжди про це нагадує, що ми зустрінемося всі в Божому царстві, що ми маємо цю надію на вічне життя. Всі присутні у храмі молилися, аби душа військовослужбовця знайшла спокій на небесах. Біль та розпач охоплюють кожного українця, адже з життя йдуть найкращі. Стрілець номер обслуги відділення вогневого ураження 2-го штурмового взводу штурмової роти військової частини ТН-950 солдат Кафланович Дмитро Іванович. Хоробрий та чесний воїн, який не лишився осторонь та встав на захист територіальної цілісності України. Відважний та мужний, саме таким він закарбувався у наших серцях. Герої не вмирають. Вони завжди залишаються з нами і своїм неосяжним героїзмом надихають побратимів мужньо виборювати перемогу. Важко знайти слова втіхи та заспокоїти біль утрати. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким полеглого захисника. Пам'ять про героїчні вчинки Дмитра Кафлановича житиме в серцях українців вічно, адже герої не вмирають.